Гасла «Слава Україні! Героям слава!» сьогодні можуть отримати статус офіційних футбольних символів. Відповідне рішення збирається нині ухвалити виконком Української асоціації футболу, повідомив президент УАФ Андрій Павелко на своїй сторінці у Фейсбук. Також планують затвердити малий і великий герб національних збірних України із зображенням карти України з Кримом і тимчасово окупованими частинами Донбасу. Павелко зазначив, що гасла «Слава Україні!» і «Героям слава!» не можуть зникнути, бо немає такої сили, яка здатна викорінити ці слова зі свідомості українців. Сам очільник асоціації сьогодні в Римі, де о 10:30 продовжуються переговори з УЄФА щодо нової форми. Мы никогда не просматривали в нашей форме никогда политики. У нас только футбольная задача и позиция. Мы хотим поддержать нашу сборную. Уверен, что правда за нами.